Що таке фінансовий моніторинг і як закон про нього відобразився на роботі бізнесу? Про все це говоримо у гостьовій студії нового ранку. У нас у гостях, будь ласка, знайомтесь Андрій Кривошавко, Сіо Постфінанс, що входить у групу компанії нової пошти, і Олександра Томашевська, податкова консультантка. Доброго ранку. Доброго ранку. доброго ранку. Тож перше запитання воно буде якраз стосуватися власне фінмоніторингу. Що це таке? Навіщо ввели цю процедуру? Хто нею займається і коли вона почала діяти? Ну, взагалі, вся історія почалась десь у 80-х роках в Сполучених Штатах, коли виділили взагалі відмивання грошей як окремий вид злочину. В 89-му році створили ФАТФеншл Action Task Force. Financial Action Task Force. Так, і... Зараз, до речі, ця організація моніторить майже всі країни світу і регулярно проводить моніторинг в кожній країні, і кожній країні виставляє певні бали. І вони якраз займаються відмиванням брудних чи коштів з незаконним походженням. Я правильно розумію? Так, так, власне, це організація для координації дій держав у відслідковуванні потоків. Грошей, щоб гроші не були надбані злочинним шляхом, щоб не фінансувався тероризм таке інше. Україна приєдналася до цього процесу в 2002 році з прийняттям закону про запобігання легалізації грошей, отриманих злочинним шляхом. І з того часу тільки впроваджує додаткові зміни, особливо радикальні зміни цього закону були навесні. Коли ми імплементували всі норми, які потрібні для відповідності нашого законодавства, законодавства ЄС та всього провідного світу, ага, питання до саме... пані Олександри. А хто може попасти під процедуру цього фінмоніторингу, які суми і на що треба звернути увагу звичайній людині, перш за все? Дивіться, розширили останні редакція. зміни до закону до про фінансовий моніторинг розширює коло суб'єктів, які зацікавлені ем, моніторити громадян. Тобто, це раніше були виключно банки. Це основний тягар був на банківську систему. Зараз це фінансові компанії, пошта, бухгалтери, нотаріуси, аудитори, агенти з нерухомості і так далі. Тобто, їх набагато більше, навіть ті, хто продають золото. Вони повинні запитати, де кошти в громадянина взялися. І весь цей комплекс заходів це, до нього неможливо підготуватися. До нього потрібно лише адаптуватися, тобто розуміти, що вимоги закону такі. Що так звані первинні суб'єкти фінансового моніторингу, наприклад, банки, і візьмемо навіть пошту, так постфінанс, повинні виконувати вимоги і таким чином переконатися, що у громадянина чисті прозорі доходи, з яких скажімо, так не, не отримані злочинним шляхом. Сума від 5 тисяч гривень зараз. Яку треба моніторити однозначно, і про яку треба показувати? Ну, наприклад, свої документи? Анонімно ви не можете покласти 5 тисяч гривень і більше? Ви повинні показати паспорт. Інші порогові суми, так звані, є 30 тисяч гривень і 400 тисяч гривень. Ага. А що робити в бізнесу у цій ситуації? Як можна зручно вбудувати фінмоніторинг у свій бізнес, щоб це не була якась проблемна процедура, а все таки, ну там частина звичайного робочого процесу? Тому що ну це ж світла ідея реально перевіряти звідки ті гроші, щоб вони були чистими? Ну власне, нічого нового. Всі ці процедури працювали і раніше. Тобто, для того, щоб стати клієнтом банку, ви маєте пройти процедуру верифікації, і ви маєте довести, що бізнес легальний, що це не якесь відмивання грошей або приховані якісь проблеми з бізнесом. Тому тут рекомендації не змінилися, але менше з тим є ж, напевно, щось, що має знати, ну там фізична особа-підприємець, який хоче на якомусь майданчику, наприклад, продавати якісь свої товари. От що треба знати? Як це працює у прив'язці до бізнесу? Якщо ми говоримо про постфінанс, то треба мати легальний бізнес, ознаками якого є, наприклад, Договір оренди якогось майна, я маю на увазі там складу або щось таке. Наймані працівники, нормальна адреса реєстрації, можливо, якісь активи, які пов'язані пов'язані з бізнесом. Також має бути зрозуміло, зрозуміла діяльність. Тобто, якщо це продаж товарів через інтернет, то має бути сайт, має бути зрозуміло, звідки той товар. Якщо бізнес прозорий, то немає взагалі ніяких проблем. Добре, які проблеми тоді вирішуються? Окей, я тільки запускаю якийсь свій стартап з продажу ну умовних кольорових холодильників. Та в мене ще немає нічого в оренді, але десь я там знайшов собі логістичне місце, де воно зберігається. Я не зможу зайти у постфінанс. Ви зможете для цього? Ви має бути має, маєте бути зареєстрований як підприємець, і у вас має бути якийсь договір поставки, де ви берете ті кольорові холодильники? Ага, а по суті, які проблеми вирішує постфінанс? У чому він допомагає безпосередньо? Ми вирішуємо логістику грошей. Тобто, О. якщо ви щось продаєте, напевно, ви хочете отримати гроші назад. Ну, власне, собі за те, що продав. Так, безпечно, вчасно і використовуючи той спосіб, який вам зручний: чи на рахунок, чи готівкою, чи на картку. Чи Окей, якось, якщо... з податкової точки зору, що треба знати і як себе убезпечити, щоб потім не мати проблем, ну, наприклад, з фіскалами? Заробляти гроші не кримінал, кримінал це відмивання коштів або Приховування коштів від оподаткування. Це треба розуміти. тобто Якщо підприємець займається бізнесом, він нічого не порушує. Але фінмоніторинг передбачає так званий ризикоорієнтований підхід. Тобто мене моніторять і обмежують у моїх діяльності моїй ще до того, як я взагалі щось задумала відмити якісь кошти. Тобто система орієнтована на те, щоб запобігати навіть якимось прагненням маленьким. ось Таким чином, звичайно, якщо ви ви, звичайно, бізнес-діяльність ведете, ви повинні бути готові пояснювати банку, пояснювати іншим організаціям, як ви ведете бізнес. І податкові, зрештою, тобто, всі будуть цікавитися. Простим питанням, як ви заробляєте гроші. Якщо ви легально заробляєте гроші, нічого не приховуєте. Ви можете дати звичайне пояснення, короткий лист, вказати, пояснити своїми словами, як ви працюєте, пане Андрію, одне ще одне важливе запитання. А ви можете навести приклади тих проектів, які втілила в життя компанія, яку ви представляєте? Пост Ну, наприклад, з останнього для того, щоб. Запобігти чергам, ми спростили процедуру верифікації, дякуючи тому, що НБУ дозволив віддалені способи верифікації електронні, точніше. Ми зараз можемо використовувати дію для верифікації і можемо використовувати ID-картку для верифікації протягом 15 секунд. Супер, так це просто це працює. Так. Це працює. Що ж, дякую за розмову. У нас в гостях були Андрій Кривошапко. Це Сіо Пост фінаншо входить до групи компанії Нової пошти та податкова консультантка Олександра Томашевська. Це Добре. радіо НВ. Новий ранок Чув, слухайте нас, будь ласка.